Як ми отримуємо праведність? Коли народжуємося згори, коли ми стаємо християнами, ми отримуємо Дух Христа. Дух Христа є праведний. І якщо ми живемо Духом, то ми стаємо праведні. Тобто ми довіряємо Ісусу Христу. Святість. Святість – це дуже просто. Ми відрізані від гріха. Це сказав Бог. Якщо ти дитина Божа, ти повинен бути що? Відрізаний від гріха. Навіть якщо ти согрішив, ти повинен прийти до Отця Небесного відразу, не ховаючись в корчах, як ховалися Адам і Єва, а біжати до Отця і казати: «Боже, я не знаю, що сталося зі мною, але я спіткнувся через якийсь гріх, Господь. Я не хочу, я його розрушаю. Я роблю так, я не знаю, чи ви так робите. Я роблю це так, як говорив Господь. Тобто в мене є Дух Христа, в мені є Дух Святий, в мені є сила і влада над чим над гріхом. Якщо я не встиг тут зв'язати його, він обов'язково проявиться в житті. Ну, я вчуся його в'язати тут, щоб що, того сильного, тобто цю думку зв'язати, тому що сильний приходить до мене, куди приходить? В мій розум, і починає мені нав'язувати щось. Я його зв'язую і що викидаю? Так само нав'язують що? Лжевчення. Лжевчення – це саме оце спіткання через Ісуса. Ви приймаєте лжевчення, і ви падаєте, ви спіткаєтеся. Тобто ви стаєте співучасниками беззаконня, але вже духовного беззаконня. Чистота слова, чистота нам теж зрозуміла. Правда, істина – це слово Христове, вірність Господу. Це дуже важливо, тому що без цього ти не можеш бути вірний ні слову, ні стояти у вірі, не триматися за слово. Тому ми хочемо поділитися з вами цим. Коли ми бачимо, що люди перекручують те, що казав Ісус, ми розуміємо, що це іншим діє на шкоду. Саме таким чином сатана через отаких служителів починає красти що? Все, що дано Богом. Адже ж люди, коли мають проблеми, біжать до Бога. Хто б що не казав. Можливо, хтось спочатку в лікарню, може хтось біжить в собес, або мається до яких державних органів. Але в кінці кінців ти все рівно поміж тим біжиш до Бога. І що хочеш від Бога отримати? Тож хтось має стояти на сторожі істини. От діти Божі, які вірні Ісусу Христу, вони і поставлені на чому? Стояти на сторожі Євангелії, істини, Слова Божого. Всі лжевчення, те все, що придумано, воно справді дітям Божим діє на шкоду. Не тільки дітям Божим. Воно і на шкоду діє і тим світським, які, можливо, хотіли б знайти Бога, хотіли б мати відношення з Ісусом. Тому що люди спраглі, і вони справді хочуть. Ну, приходить час, коли ти без Бога вже не можеш. От приходить час, а через оці лжевчення глушать твою віру, не дають тобі повірити. Або починають твою віру перенаправляти кудись, що взагалі-то не діє. І воно просто анулює твої зв'язки з Богом. Просто анулює. Я навіть іншого не можу сказати. Воно унеможливлює спасіння. Просто ти не маєш можливості мати спасіння, якщо ти приймаєш те, що ти християнин, через це дитяче хрещення, без віри. Потім ти кажеш: «Та я вірю», але ти не зрікся того, і ти живеш під прокляттям. Ви розумієте, як все діє? Закони, вони, духовні закони, вони діють в житті людини. І ти не можеш їх зректись. Ти не знаєш їх, тому що ти не знаєш, що сказав Ісус Христос. А коли чуєш, що сказав Ісус Христос, ти відмовляєшся від цього. То як ти хочеш отримати від Бога? Як ти хочеш позбутися залежностей? Як ти хочеш, щоб твої діти справді покинули ці залежності? Я не говорю про наркотики, про ігроманію, будемо казати. Що там ще? Алкоголізм, гульбан всякий. Це люди страшно страждають сьогодні. Справді, вони приходять, витягують з батьків своїх останні якісь гроші. А скільки зараз біди, скільки там зарубав маму і батька, там мається на увазі сестру зарізав, там ще щось таке. От. Від чого це все стається? І цього так багато. І це все християни, це все люди, яких потім показують, а в них тут хрестик висить. Як позбутися цього прокляття? Як отримати те, що дає силу і владу від Бога? Як отримати те, що Бог дає? Як позбутися тих перепон, які дають силу і владу від Бога? Відповідь від Бога. Ви справді можете це почути на християнських зустрічах.